найчастіше і доводиться мати справу на війні. Правда, потім про це найменше хочеться згадувати. І гіркий смак поту, що не висихає, це також лише як шлях до того, що буде потім, до крові і лайна. Але після перших, найбільш болісних вражень, потім до всього цього просто звикаєш. Схожі думки крутилися в моїй голові, коли ми верталися з Пещатинщини до ставок. Перебігаючи відкриту ділянку, я знову тамував біль у стегні і думав, що ця клята рана мені ще вилізе боком. Якби хоч 2-3 дні не порухатись, вона б достатньо загоїлась, але на відлежування у мене не було навіть і півдня. Коли увійшли в ліс, то пригальмували темп і далі йшли, ледь тягнучи ноги. Убезпечивши себе від втікача, ми знову вернулися до того ж, чого почали. Мабуть, правий був Віллі, що найкращим виходом було дочекатися темряви і вшиватися звідси кудись подалі. Але я ще мав навідатися до матері, і хотілося ще хоч раз на прощання побачитися з Улею. І якщо похід у село можна було б зробити без великого ризику, то поїздка на трофейному Віллісі до Крем'янця з однооким німцем-водієм, нехай навіть і у формі совітських офіцерів, з чужими документами, виглядала авантюрою. Стримуючи себе, я вже наче б змирився, що цього робити не варто, але в уяві знову і знову нісся нічною дорогою назустріч вітру. В той момент дві сили боролися в мені, і так виглядало, що за тих обставин вони були протилежними. Бажання вижити і кохання до дівчини. І важко знайти в людини два сильніші почуття. Я не хотів залишати Уляну, ще бодай раз не побачивши її. Хоча й розумів, що тим самим можу згубити і її, і себе. І все ж я, мабуть, надто сильно кохав, аби довіритись розумові. «Старий, я вже лісами бігати», – кинув Віллі, відхекуючись, коли ми присіли на поваленому сухостої перепочити. «Не припідняйся, тебе ще не так спроста і догнати», – поплескав я його по плечу. Хотів було додати ще щось підбадьорююче, але нічого більше не придумав. Віллі безперечно відчував мій настрій, обігнавши мене на підйомі горба, коли ми заглибилися у стару вирубку, де вже піднімався молодий ліс, він йшов стежкою попереду і старанно притримував гілки, аби яка здурна не цьмухнула мене по лиці. І я знову тепло подумав про колишнього піхотинця, як я вже звик називати його про себе. Цього ще не старого, лиш трохи за 40, але вже добряче, пожованого життям чоловіка з довгими руками, одним оком, який понад усе хоче вернутися з війни додому, де його, мабуть, ніхто вже й не чекає. Старі батьки, невідомо, що з ними, а дружина, за його словами, і до війни його не дуже любила, а дітей у них не було. І от, добровільно визнавши мою зверхність, бо ж у війську, навіть такому мізерному, як наше, не може бути двох командирів, він тепер цілком залежав від моїх рішень. На тому боці, за Карпатами, якщо пощастить туди дістатися, я сам передам йому командування. Правда, Віллі про це ще не знає. До ставок ми дійшли без пригод, ні на кого з місцевих не напоровшись. Вже перед самим закиданим гілками Віллісом
яку ми не доїли в обід, було зрозуміло, що саме занюхала лисиця. З провіантом колишній піхотинець витяг і відставив у траву недопитий бутлик з горілкою. Тоді мені знову це здалося цілком доречним, і я попросив його дістати ще й кварту. Я хлюпнув півкварти і спершу простягнув баварцеві. Він буркнув щось під ніс, але не відмовився. Пізніше під рибу і м'ясо я ще кілька разів перехиляв бутлика над квартою, і горілка додала мені рішучості. І коли я знову почав про нічну поїздку до Крем'янця на побачення з дівчиною, то Віллі вже наче і не заперечував. Але переді мною було понуре, втомлене обличчя мого друга, і я вирішив поки що не продовжувати цієї теми. Тим більше, що горілка не так збадьорила, як розморила. Недоспана ніч давалася в знаки. Сонце вже скотилося до заходу і стояло над верхівками старих сосен по той бік ставок. З вільшаника, з-за дамби долинали крики болотяних птахів, і було чути, як у воді раз по раз кидається недоглушена гарнізонниками риба. Ми все ще залишалися в обіймах лісу, і ці рідні, знайомі з дитинства місця додавали сили і упевненості. Звичайно, не хотілося й думати, що кожної миті на нас може початися полювання. Тим часом Шуберт встиг поголитися, переодягнутися у совітську військову уніформу, що вже висохла, і, опустивши сидушку, розсістися у вілісі. Якби колишньому піхотинцеві ще друге око і хоч би на тиждень офіцерський сухий пайок, то йому б ціни не було. Але мене хилило до сну, і я вирішив знехтувати забобоном, не спати на захід сонця, і, залишивши Віллі у машині, поплівся у свою клуню. Якби облава почалася в цю мить, вони б взяли нас тепленькими. З дверей клуні, з горба, я ще деякий час оглядав долину. Про те, що тут раніше відбувся бій, нагадували хіба свіжі гільзи, які я, втім, старанно визбирував, і дві льошки, м'ятини та вим'яті смуги у коноплях, у тих місцях, де ми тягли тіла гарнізонників. Але мої повіки ставали все важчими, а ноги наче б ватяними. Ще встиг запам'ятати велику рибину, що кинулася неподалік того місця, де рвалися у воді гранати. Прокинувся я від холодриги, а коли розплющив очі, навкруги була темрява. Я проспав набагато довше, ніж думав. Від цвіркунів, що, здавалося, сиділи у всіх кутках клуні, могло закласти у вухах. Віллі я застав там, де й залишив, у машині. Колишній піхотинець був свіжий і підтягнутий, ніби і не спав. Чому він тоді не розбудив мене? Уночі ми ж повинні були виїхати. Чи може він боявся, що я наполягатиму на нічному рейді на Крем'янець? Я виліз з машини і спершу почвалав до монаха вмиватися. «Іду до села». «До світанку вернуся», – сказав я, і рушив у нічний ліс в надії за горбом вийти на прямішу дорогу. Але через хвилину Віллі наздогнав мене і сказав, що йде зі мною. У нього з рота несло так само, як і з мого, і я порадив йому пожувати трави, аби перебити запах перегару. Не хотілося засмучувати матір, аж враз через кілька кроків він захарчав, як кіт, і став голосно плюватися.
будь, наче передражнюючи пробував повторити за мною Віллі. Ти просто не хотів, щоб ми їхали. Кайзер ти недобитий, продовжував я шпитити колишнього піхотинця, хоч і розумів, що тільки зганяю на ньому злість. Кайзер капут, кинув він, все ще відплювуючись. У темряві я не бачив його обличчя, але з інтонації вловив, здається, навіть якусь нотку іронії. І ще з кожним кроком я все більше відчував, що вибрана мною пара чобіт з тих, що ми познімали з убитих русських, виявилася дещо затісною. Треба було спробувати інші. Але вертатися не хотілося, і я вирішив, що до села туди й назад якось вже дійду і в цих. А коли ми нарешті вийшли на лісову дорогу, яка в темряві ледь вгадувалась, то треба було квапитися. До світанку залишалося не так вже й багато часу. Якщо вони почнуть, то почнуть скіптихи, сказав я, наче б сам до себе. Раніше вони починали саме звідти. Ну, або ще з Крем'янецького шляху. Якщо зі шляху, то нам гаплик, але звідти раз починали і ваші. Віллі, здавалося, залишив мої слова без уваги. Ми якраз наближалися до шляху, і вже не вперше, мабуть, все ще зі злості, я знову нагадав йому, як на Великдень у 43-му у цьому видолинку ми дали перцю його колегам. Тоді колишній піхотинець врешті-решт огризнувся, мовляв, чого я тепер боюся облави русських, коли тоді побив цілу колону німців. І ще Віллі запитав так само каліченою російською, чи й справді я отримую задоволення, розповідаючи йому про це. «З ким тут побалакаєш, коли кругом одні окупанти?» – спромігся я на якусь іронію, ковзнувши поглядом по совітських капітанських погонах на худих плечах Віллі. Після сну я все ще почував себе кепсько. «А тепер я ще й у твоїй банді», – смикнув плечима колишній піхотинець, не оглядаючись, наче б кольнув його багнетом між лопатки. «І то також правда», – погодився я. Безглуздо було гіркатися далі. «Большой дупа, так думати. А тобі нарешті треба хоч трохи вивчити українську». На рові перед дорогою, вийшовши з вузької стежки, зміг я нарешті порівнятися з Віллі. «Но, я знаю», – сказав він, вдивляючись у клапті туману, що піднімалися з виярка перед селом. «О, дай Боже здоров'я, німецька курва!» Ми вийшли з лісу і, пройшовши насипом ще метрів 100, поки поминули той виярок, а тоді перебігли дорогу і клином лісу вибрали поза людські городи, аби найкоротшим шляхом дістатися до нашого обійстя. Роси на межі було мало, і ще я помітив, що зірки тільки де-не-де блимали у просвітах між хмарами. Я неголосно постукав у шибку. Мати майже відразу, не питаючи, хто, відчинила, наче б і не спала. Мене вона завжди пізнавала по стукові. «Бачите, мамо, так і не дочекався я молодих карчох», – сказав я. «Карчохи – це картопля». Винусячи в темряві з комори дві заздалегідь наготовані торби з пришитими ременями з кінської збруї, щоб було як нести за плечима. «То, може, я піду попробую надерти? Може, вже яких назбираю?» Мама й так була худенька, невисока, а за останні тижні висохла, здається, ще більше. «Та ні, мамо, куди ви серед ночі?» «То я так».
Віллі відповів мені, як умів. Ще раніше я показував йому, як це робиться. Майже кожен наш стрілець для умовного сигналу умів імітувати якогось птаха чи звіра. Я собі вибрав сову. І колишній піхотинець також непогано імітував нічного птаха. Правда, гортанне. Уху-гу! В його сови виходило якесь наче б нетутешнє. Але що вже тут вдієш? Наші сови розбудили сусідського собаку, і Віллі довелося ще трохи зачекати у кінці саду, поки той заспокоївся. А коли ми вернулися в хату, і мати, прикриваючи хусткою рота, знову почала тихо приповідати, що немає її синам місця на рідній землі. За мною із сінок якраз вийшов німець, і його єдине око і собі почало часто кліпати, поки звідти не викотилася велика сльоза. Я не чекав від нього такої сентиментальності, та і не час було розкисати. Завдавши колишньому піхотинцеві легшу торбину, я й собі намірився виходити з хати. А я собі думала, що ти мені їх ще й викопати поможеш, зітхала мати, і я навіть не відразу здогадався, що вона має на увазі картоплю. Як тоді Максим Струмінський з Матвійовець. Ти ж чула, пішов батькам помагати карчохи копати. То його на городі стрибки окружили, але підлізти боялись. Та він їм так і не дався, підірвав себе. Ой, сину, Господь з тобою. А вчора тут у селі нічого не чули? Та я нікуди не виходила. А що? Ми вчора на ставках офіцерів з гарнізону постріляли. Вирішив я попередити матір. О, Господи, зойкнула мати, тепер вони Олесику сказяться. Якби не ми їх, то вони б нас, мама. Поховайте, що маєте, бо як прийде гарнізон з облавою, то всіх будуть трусити і ту газету спаліть. Яку газету? Ілюстрований журнал для молодежі, що я читав у причепі, нагадав я матері. Я там його у причепі лишив, де ми з німцем сиділи. І приберіть там. То що той німець постріляв совітів? Я зрозумів, що мамі хотілося думати саме так. Цієї миті із садка знову долинуло щось схоже на крик сови. Неважко було здогадатися, що це колишній піхотинець і що він підганяв мене. Але цього разу відгукнувся не тільки сусідський собака, а й чомусь усі навколишні півні, хоч і дещо в різнобій, але враз нагадали про себе голосним кукуріку. У той час мати підвела мене до ікони. Ми разом, як вона мене завжди вчила, проказали «Отче наш» і «Богородице Діво». «Бережи себе, дитино, і нехай Бог тебе береже». Ще встигла видихнути мати, тричі перехрестивши мене. «Ой, Олекса, Олексику, пам'ятаєш, як називала тебе маленьким?» І знову тихо заплакала. «Так, мамо. Ой, Олесику, моя ти дитина, один ти лишився в мене». Мати наче б хотіла ще щось додати, але так і не сказала більше нічого, тільки плакала. Я поцілував її у теплу щоку, солону від сліз, пригорнув її і, нахилившись, либонь востаннє, торкнувся чолом материнського плеча. В обіймах лісу. Кругова оборона. До самого лісу я відчував на губах той солоний присмак.
Але густий клин туману з долини, від братерщини, прикривав наші силуети від чужих очей. А коли вийшли на шлях і знову перебігали насипом, то назустріч з туману спершу почули похропування коней, а потім викотилася підвода. Здавалося, що у дядька на возі повилазять з орбіт очі, коли ми звідлі стали поперек дороги. Зупиняючи коней, він натягнув віжки з такою силою, що руки підняв в рівень з головою, і якби ще трохи, то коні, задкуючи, перекинули б з насипу і воза, і його разом з возом. Дядько був не з нашого села, і я поцікавився, звідки і куди він їде. А коли почув, що з-під гаєць на станцію, де має взяти вагу для колгоспної комори, а по дорозі брат твій у борсуках пару бальків для причепи скинути, та зрозумів, що він не бреше. На підводі справді лежало кілька рівних соснових стояків, ще свіжих. Я хотів було нагадати дядькові нашу колишню заборону на вирубування лісу без крайньої на те потреби, але натомість запитав, чи не бачив він по дорозі солдатів. Мій співрозмовник перевів погляд з мене на одноокого стулого офіцера по той бік воза, без кашкета, зате торбою за плечима і ППШ на грудях. Відповів, що не бачив. Дядько, вочевидь, був недурний і розумів, що версія «зне» у будь-якому випадку буде для нього кращою, ніж так. Тим часом Віллі неквапливо дістав з кишені пачку трофейного Біломорканалу, витрусив собі цигарку і, припаливши, запропонував дядькові. Той покірно взяв цигарку і деякий час приречено теребив її тремтячими пальцями з грубою, потрісканою на пучка шкірою, а потім заклав за вухо. В його очах промайнула тінь відчаю, а неголені запалі щоки ще більше зблідли. Найбільше я боявся, аби дядько з опалу не рвонув коней, пускаючи їх прямо на нас, навтяки. Від кулі він би все одно не втік, хоч ми, напевне, і не стріляли б. Пізніше, похваливши колишнього піхотинця за дотепність, я все ж жартома дорікнув йому за те, що ледь не до смерті налякав мого земляка, отим пожалуйся, простягаючи цигарку. А тоді, коли дядько ховав її за вухо, я запитав у нього, чи добре він нас запам'ятав. Не бачив і не чув. Це було схоже на «Отче наш». І дядько, подумки, вже, напевне, прощався із життям, бо тим русським на дорозі нічого не вартувало його пристрелити. А то, самі знаєте, ще раз натякнув я йому, хоч у цьому, напевне, вже не було потреби. Я був майже впевнений, що цей дядько, навіть рідній жінці, якщо колись під периною і розкаже про те, кого зустрів вдосвіта на лісовій дорозі, то це буде не раніше, ніж упаде сніг. «В'йо!» Замість дядька присмокнув я на коней, а він з біломориною за вухом сидів на возі рівно, наче шворня проковтнув, і, напевне, аж до самого села все ще чекав кулі у спину. Ми з колишнім піхотинцем знову заглибилися в ліс. Коротка червнева ніч минула, і ранок видався хмарним і сірим. Здавалося, через те навіть пташки починали не так бадьоро, як завжди. І все ж ліс давав відчуття безпеки. Ліс, у якому виріс знайомі стежки, дерева, трави і води, і саме повітря, настояне на всіх цих звичних з дитинства запахах.
Я просто поділився з товаришем своїм припущенням. «Підемо на раз-два?» – запитав Віллі. «Хочеш, я першим?» – уточнив він. «Ні, цього я не мав на увазі», – сказав я. Кинув я це з роздратуванням, щось у словах колишнього піхотинця мене зачепило. Напевне, все ж далася в знаки напруга останнього дня. Бо ж якби він запитав про щось подібне ще вчора, до того, як ми зіткнулися з гарнізонниками, я б, думаю, відреагував спокійніше. Невже колишній піхотинець може думати, що я хочу ним прикритися? А може просто жаліє з огляду на мою рану? Втім, на раз-два нам було ще зарано. І я сказав, що ми розділимося вже коли почнеться спуск. І Віллі кивнув головою, погодився зі мною. Зверху долинув стукіт, часті характерні удари, і ми обидва, наче за наказом, підняли очі. «Дятел!» – посміхнувся колишній піхотинець. «Дятел!» – сказав я майже водночас. «Дятел!» – повторив баварець, посміхаючись, і руда й гостра, як мідні дротики, щетина на його шиї, зарухалася разом з відстобурченим кадиком. «Під Вейтхемом їх большой штук», – додав він після паузи. Стукіт дятла у верховітті не інакше нагадав моєму другові про щось дороге і далеке. Може, про дитинство, а коли Віллі знову задер голову, йому на лоба впали велика ялинкова шишка ще сторішніх. Мабуть, то вже була робота білки. Але розсмішило мене навіть не це, а той серйозний вираз на обличчі, з яким колишній піхотинець потім роздивлявся її. «Тобі треба десь роздобути каску. У нас, здається, така валялася з двома ріжками. Мама в ній курям воду давала. Ваші завжди ходили у касках, і тепер я знаю чому. Найбільший трофей з тої колони», – яхидно зауважив Віллі у відповідь на мій сміх. «А чому? Щоправда, то не гріх. Колону ж то вашу ми розбили». «Яй-яй-яй, не виходить трохи скаржитися, і все виходить», – скалічив російського Віллі. «Чому все, чи то 16, чи 18 з вашого боку? А з нашого тільки один. Мені завжди подобалося повторювати результат того бою, бо це й справді була наша перемога. І ти також стріляв? А як же? Ти робив великий ризик», – буркнув колишній піхотинець. У його виконанні це звучало «ділав большой риск». Потім ми зайшли в молодий ліс і деякий час просувалися стежкою мовчки. Віллі йшов першим і час від часу обривав лобом павутину, а потім долонею стирав її з лиця. Принаймні, павутина на стежці означала, що тут до нас давно ніхто не ходив. За галявиною, що була наче плішина на маківці вододілу, нам трапився великий мурашник. Але ще на підході до нього колишній піхотинець враз різко зупинився. Через галявину стрибнула козуля. Її біле озаддя, помелькотівши між деревами, завмерло метрів за 50. Видно, ми сполохали її зненацька, і не інакше, як десь тут, у кущах, лишилося козеня. Але нам було не до козулі, і чим ближче до ставок, тим обережнішою ставала наша хода. Біля великого мурашника, коли почався спуск, Віллі зупинився перекурити. Невтомні мурахи-парамуди вже майже встигли відновити конус, у центрі якого похило стирчав грубий патик.
свої у мурашниках патиків не залишають», – придумав я, чим заперечити. «Але ж війну вони виграли», – кинув Віллі, наче б спльовуючи, як це він умів. «То ти тому за них, що куриш їхній Біломор? Краще з цим змиритися, ніби не чув мене колишній піхотинець, а то виходить, що ще тось великий ідіот, той, що й тепер уден ходити по лісі зі зброєю, каліченою російською», – відповідав мені Віллі. «І, звісно, тось великий», – звучало в нього, як «то-то большой», «а тепер уден, тепер дном». «Але ж ми якось мусимо знайти вихід, чи не так? Тоді для чого тобі, поганий німець? Тобі треба большой янки». Було очевидним, що Віллі зрозумів щось зовсім інше, ніж я хотів йому сказати. Проте в іншому він розумів мене без слів. Починався спуск, стежка пішла стрімкіше вниз. «Ну що, ти в нормі?» «Я», – відповів колишній піхотинець, і, розділившись, ми продовжили шлях різними схилами видоленка. Ще деякий час я міг бачити його згорблену довгоруку постать в руській уніформі, що перебігала від дерева до дерева над заростями дикого горошку і папороті. Але невдовзі я відстав, відчувши, що знову спала пов'язка, а з холоші виступила свіжа кров. Випадково серед моху наступив на равлика, хруснула шкарлупка, я різко відсмикнув ногу і відчув біль у стегні. Довелось таке перебинтовувати. Добре, хоч від матері вдалося приховати рану. Бо ж з вечора, наткнувшись у трофейному вілісі на аптечку, я припік її йодом і старанно забинтував. «З такою ногою далеко не зайдеш», – думав я, вже втретє за добу, опинившись біля того самого струмка. А ось і місце в гірчаку, досі прим'яте, де лежав той гуєв. Протоптуючись крізь високу кропиву і вслухаючись у зойки сояк по той бік видоленка, куди пішов Віллі, я вирішив піднятися трохи вище по схилу. «Це наука враже, щоб ти віру кріпку мав, те, що батько каже», – знову згадалися рядки з того зшитку ілюстрованого журналу для молодіжі. Відтак я сполохав великого яструба чи шуліку. Їх і раніше у цій частині лісу між полем і ставками багато водилося. Яструб зірвався з дерева наді мною і, спланирувавши між кронами вниз по схилу, зник між старими соснами, де гніздяться сірі чаплі. А коли я знову опустив погляд під ноги, то на пеньку помітив два чорних грибних слимаки. А тож десь поряд мали б бути і гриби, може навіть і підберезники. Колишній піхотинець цього місця не проминув би. За ці дні він проявив неабияку пристрасть до збирання грибів і ягід. І я знову, вже вкотре, почав думати про химерність нашого плану щодо рейду через Карпати. Напевне, і Віллі це розуміє. Можливо, совіти його вже й так скоро відпустили б, як-не-як, а десяток літ у тому плену. А тепер от він, останній солдат вермахту, який ще воює, до того ж за чужу незалежність. І кожен день тепер для нього, як і для мене, знову може бути останнім. Але чому знову? Хіба всі ті роки, відколи він потрапив на фронт, а потім у полон, у нього були інакші дні? І у мене їх також не було. Думаючи про Віллі, я зробив коло довкруг ставок і, вийшовши з протилежного боку, навіть продерся через вільшаник з того боку попід греблю. Цей заболочений вільшаник на випадок облави
був найкращим шляхом для відступу і тим місцем, де можна було пересидіти до темна. І я ще раз у цьому переконався, бо навіть якби пустили собак, то у цих мочарах вони б швидко втратили наш слід. Ці болотисті зарослі тягнулися кілометрів на 3 до самої Гориньки. За Горинькою були хутори, і починався інший ліс, і ми також могли б там день чи два пересидіти. Я так і пішов попід греблею, а потім краєм Вільшаника, аж поки не набрів на колишнього піхотинця. Він сидів на обламку старого пенька і, мабуть, раніше помітивши мене, ніж я його, жестом наказав мовчати. Я замер на місці і, наслідуючи його приклад, деякий час напружено вслухався в навколишні звуки. Тут хтось був, нарешті порушив мовчанку Віллі, а на моє запитання, чому він так вважає, відповів, що одне з передніх дверцят авто застав відчиненим. Дверці могли і самі відчинитися. Проте колишній піхотинець заперечив, мовляв, добре пам'ятає, що коли ми йшли, двічі із силою притискав саме ці дверцята. Він запропонував перевірити, чи всі речі на місці. І коли виявилося, що пропала вся тушонка і усі гранати, за винятком однієї лимонки, що закотилася під задню сідушку, то стало очевидно, хапали поспіхом. «Наші люди», – подумав я, – «і швидше за все, то були якісь хлопчаки. Але якщо хапнули, окрім провізії, ще й гранати, то, напевне, до сільради з ними не побіжать. Прийдуть ще раз, от побачиш», – сказав я і додав, що тепер до вечора не зашкодило б зайняти кругову оборону. А коли колишній піхотинець запитав, що я маю на увазі, довелося пояснити, що мені тепер нічого не залишається, як прикривати його спину, а йому – мою, і дивитися ми маємо в різні боки. «Віллі, а що б ти хотів зараз найбільше?» – запитав я, присідаючи на траву поряд з ним. «Тепла, ванну і гаряча кави по-турецьки, або і те, і інше одночасно», – відповів він, як завжди каліченою російською, майже не задумуючись, і широко посміхнувся своїм беззубим ротом. А потім ще й поділився спогадами про те, як колись у 40-му у Ротштадті в пансіонаті фрау Ельзе Пфейфер його поселили на 3 дні від фірми, і він щодня після теплої ванни пив гарячу каву по-турецьки. «Ти знаєш, що таке кава по-турецьки?» Єдине око колишнього піхотинця аж примружилося від задоволення, коли він мене про це запитав. Втім, що таке тепла ванна, я також не знав і щиро у цьому зізнався. «Не бачив ванни?» – ще більше здивувався Віллі. «Ну і що?» – стинув я плечима, випрямляючи поранену ногу. «Але й до німця, мабуть, вже дійшло. Де він і з ким він, і хто він?» І здивування на його одноокому обличчі змінилося виразом печалі, майже відчаю. Тим часом я зняв вимазане у крові з рани галіфе, і гімнастерку теж скинув, і знову, надягнувши свої шахтарські обноски, пішов до води прати. «Коли будемо до Баварії і пансіонат фрау Ельзи», – почав було колишній піхотинець, але враз осікся, ніби горло йому стиснуло судомою. І, здається, я запізно зрозумів, що його і справді
своєю каліченою російською. Коли ви стали під Москвою, то думали, що перемога вже в кишені, і почали нас тут мати за ніщо. От ми і показали. А якби ви дали незалежність народам, то ще невідомо, де б ті совіти зараз були. Ця рвань і срань, де б вона була? Там не було з ким воювати. Розуміючи всю безглуздість цієї дискусії, я вже не міг себе зупинити. У 39-му, коли нас приєднали і кордону не стало, мама з сусідкою перший раз наважилася переїхати поїздом на той бік рова, на базар до Ямполя, подивитися, що воно ті совіти зблизька. То розказувала, у той час, як у нас всі стодоли були забиті снопами, у них з того боку на тім базарі тільки козячий сир і воші. Утікала від тих вошей, каже, куди очі бачили. «Гітлер капут!» – буркнув замість відповіді колишній піхотинець. Якби старий Черчилль не послухав тоді того паралітика Рузвельта. «Черчилль?» – перепитав Віллі з відчаєм у голосі. «Не сси, я їх буду рвати зубами. Он, американи дають Джосу кацапам у Кореї, а ми будемо тут. Я не можу їм нічого забути і не хочу забувати, поки живий». «То нерозумно», – буркнув колишній піхотинець, – «все одно треба пробачати. Я й так занадто добрий. Краще я буду пробачати мертвого ворога. А хіба не так?» – випалив я. Але вийшло, наче б виправдовуюсь, і це мені не сподобалося. Віллі буркнув щось на кшталт того, що я, мовляв, точно слабий. Але потім ми ще трохи поговорили, і, здається, мені вдалося баварця дещо заспокоїти. Напевне, Віллі вважав марною тратою часу продовжувати реагувати на мої бздури. Але ж і я сам тільки вдавав безтурботного, бо й у мене на душі шкребли кішки, і це важко було приховати від колишнього піхотинця. «Тобі треба перев'язку», – кивнув він на свіжу плямку крові, що знов виступила у мене на холоші, коли я встав з трави, направляючи слідом за ним до ялинника. І ще він сказав, що коли натягнемо трофейну уніформу, то кров на галіфе може мене видати. Але то я знав і без нього. А поки я, знову використавши трофейну аптечку, робив собі свіжу перев'язку, Віллі розклав на траві провізію та набої, що залишилися. І коли я ще раз подумав, хто б це міг поцупити гранати і тушонку, то знову зупинився на думці, що це міг бути тільки хтось із місцевих хлопців. «Почекаємо, вони ще раз прийдуть», – повторив я, наче б сам до себе. «Але машину треба перекотити в інше місце». «Большой дупа!» – буркнув баварець, хоч я так і не зрозумів, до чого він це. А коли колишній піхотинець завів Вілліса і проїхав ним, обвішаним гілляками, метрів за 100 вдовж Вільшаника, то в цей момент він видався мені схожим на справжнього німця. Він заїхав майже в саме болото, місцями залишаючи на мураві чіткі відбитки шин. Потім ми ще нарубали і докидали на машину свіжих гілляк. І я ще встиг здивуватися гнізду іволги, що висіло на гіллі плакучої верби, мов в'язана рукавичка чи капшук з круглим віконцем.
і припаси, Віллі знову розклав усе це на задній сидушці, наче запам'ятовуючи, де що кладе. Залишилося ще трохи риби з тієї, що ми запекли на вогні і не доїли. І він також поклав її за сідушку. Після цього ми знову розділилися. Баварець обрав собі місцем засідки все той же ялинник, тільки трохи ближче того місця, куди ми перекотили машину. І насправді він просто залишився біля неї насторожі. Я ж повернувся до своєї клуні в коноплях, перекошений верх якої було видно з ялинника. Сигналом попередження залишався крик сови, на крайній випадок – постріл. Сонце піднялося над лісом, і хоч сам його сліпучий диск, поки я обходив ставки, лише роз'явився у просвітку, між кудлатими сірими хмарами у повітрі парило немилосердно. Здавалося, все принишкло в очікуванні неминучої зливи. І трави, і води, і птахи, і навіть жаби, лише найменші з них, кумки, невтомно викликали дощ із вербових та ліщинових кущів, на гілках яких вони переважно сиділи. А ще цвіркуни у коноплях не стихали ні на мить. Вони мене й заколисали. Там, у клуні, мене й застала гроза з громами і блискавками. Грім мене й розбудив. До того ж, скоро виявилося, що старі, струпішані, порослі мохом сніпки на клуні у багатьох місцях протікають. За трухлявими одвірками поверх конопель виднівся схил горба по той бік видоленку і контури лісу за пеленою дощу. Коли спав, знову снилося, як стріляю, і спершу здалося, що гроза була лише відлунням того бою, де я гатив з Гочкіса саме в тому напрямку над коноплями по схилу горба. І навіть бачив, як кулі сікли траву, і дерн розлітався клаптями, хоч насправді з такої відстані я аж ніяк не міг цього бачити. Я знову чув вигуки: «Сергієч, обходи эту суку слева!» І улюлюкання долітало десь збоку все ближче і ближче. Потім той лисий за коноплями немов спотикнувся, упав і двічі дригнув ногами, а тоді зверху щось бахнуло, і ще я встиг подумати, що вони закинули лимонку на сніпки. Так і прокинувся. Над клунею і далі раз по раз гриміло. Я пересунув сіно у ближній від входу куток, що видався мені найсухішим, сів вперше спиною у стіну і знову заплющив очі. І ще деякий час продовжував відстрілюватися, чув улюлюкання і бачив схил горба. І знову той лисий за коноплями упав і знову двічі дригнув ногами. Але тепер я вже розумів, що це сон. Либонь, інші сни мені тепер і не світять, ще встиг подумати, розплющивши очі, після наступного удару в небі. Потім сидів і просто слухав дзюрчання води зі стріхи. Над клунею і далі раз по раз гриміло, а із стелі у протилежному кутку вже накапало цілу калюжу. Я чомусь подумав про тих людей, які вчора ще до з'яви гарнізонників повозили сіна. Напевно, я їм навіть заздрив, тільки не хотів собі у цьому зізнаватися. Звичніше було думати, що я тут не просто так шастаю лісом, а воюю і за них. Але ж хто все-таки був коло Вілліса?